Вітаю вас на останньому відео з цієї серії своїх відео. В попередньому ми розглядали архітектуру і дизайн програмного забезпечення, де розібрались, в чому відмінність архітектури від дизайну. Давайте коротко пригадаємо. Отож, архітектура – це є план структурування чогось, а дизайн або проєктування – це план створення чогось. Дизайн використовує архітектуру, а архітектура підтримує дизайн. Тоді як архітектура фокусується на абстракціях, які можуть бути використані багатьма дизайнами, сам дизайн є конкретним планом розробки чогось. Що саме конкретне може бути? Якщо у вас є бекграунд на C-Sharp і ви трохи робили щось у вебі, то, скоріш за все, ви знаєте про архітектурний паттерн MVC. Це є архітектурний паттерн, який пасуватиме під будь-який дизайн, яку б предметну область ви не захотіли. А тепер уявіть, що вже під час використання MVC ви вже поринули у предметну область і кодите щось конкретне. Ну і, допустимо, у вас якась проблема виникає на рівному місці. На цьому рівні виникає проблема. То це є проблемою дизайну. Це відео про те, як вирішити проблему дизайну, використовуючи готові рішення. І так, це відео на тему паттерни проєктування. Паттерн проєктування – це типовий спосіб вирішення певної проблеми, що часто зустрічається при проєктуванні архітектури програм. На відміну від готових функцій чи бібліотек, паттерн не можна просто взяти і скопіювати в програму. Паттерн являє собою не якийсь конкретний код, а загальний принцип вирішення певної проблеми, який майже завжди треба підлаштовувати для потреб тієї чи іншої проблеми. Паттерни часто плутають з алгоритмами, тому що ці обидва поняття описують типові рішення відомих проблем. Але якщо алгоритм – це є чіткий набір дій, то паттерн – це є високорівневий опис рішення, реалізація якого може відрізнятися у двох різних програмах. Якщо привести аналогії, то алгоритм – це є кулінарний рецепт з чіткими кроками, а паттерн – це є інженерне креслення, на якому намальовано рішення, але без конкретних кроків його отримання. Так що складається паттерн? Описи паттернів зазвичай дуже формальні і найчастіше складаються з таких пунктів. Це є проблема, яку вирішує паттерн, мотивація щодо вирішення проблеми способом, який пропонує паттерн, структура класів, складових рішення, приклад однієї з мов програмування, особливості реалізації у різних контекстах і зв'язки з іншими паттернами. Отакий формалізм опису дозволив зібрати великий каталог паттернів, додатково перевіривши кожен паттерн на дієвість. В кінці я вкажу джерело, і там можна побачити, буде всі паттерни, які були внесені до каталогу. Яка історія паттернів? Хто вигадав паттерни? Це дуже хороше, але не зовсім конкретне запитання, бо коректне запитання, бо паттерни не вигадують, а радше відкривають. Це не якісь супероригінальні рішення, а навпаки типові способи вирішення однієї тієї ж проблеми, що часто повторюється з невеликими варіаціями. Концепцію паттернів вперше описав Крістофер Олександр у книзі, яка зараз на слайді, це «Мова шаблонів, міста, будівлі, будівництва». У книзі описано мову для проєктування навколишнього середовища, одиниці якого є шаблони або паттерни, тому що вони, сама назва паттерни, вона ближче до оригінального терміну, яка так і звучить паттерн. Відповідають на архітектурні запитання, якої висоти потрібно зробити вікна, скільки поверхів має бути в будівлі, яку площу у мікрорайоні відвести для дерев та газонів і так далі. І ідея видалася привабливою четвірці авторів. Це є Еріх Гаммі, Річард Хелм, Ральф Джонсон і Джон Влісідес. Я не знаю, чи я правильно сказав це, промовив це прізвище. У 94-му році вони написали книгу «Паттерни проєктування. Повторно використовувані елементи архітектури об'єктно-орієнтованого програмного забезпечення», до якої увійшли 23 паттерни, що вирішують різні проблеми об'єктно-орієнтованого дизайну. Назва книги була занадто довгою, щоб її хтось міг запам'ятати. Тому незабаром усі стали називати її «Book by the Gang of Four», тобто «Книга від банди чотирьох», а потім взагалі скоротили до «GovBook».
Тобто зробила абревіатуру. І тепер її дуже, цю книгу дуже легко запам'ятати назву. З того часу було знайдено десятки інших об'єктно-орієнтованих паттернів. І паттерновий підхід став популярним і в різних галузях, в інших галузях програмування, тому зараз можна зустріти різноманітні паттерни також за межами об'єктно-орієнтованого програмування. Так, для чого вивчати паттерни проєктування? Ви можете цілком успішно працювати, не знаючи жодного паттерна. Більше того, ви могли б вже не раз реалізувати який-небудь з паттернів, навіть не підозрюючи про це. Але якраз свідоме володіння інструментом відрізняє професіонала від аматора. Ви можете забити цвях молотком, а можете й дрилем, якщо дуже сильно постараєтесь. Але професіонал знає, знає, що головна фішка дрилі зовсім не в цьому. Отже, навіщо знати паттерни? По-перше, це є перевірені рішення, і ви витратите менше часу, використовуючи готові рішення, замість повторного винаходу велосипеда. До деяких рішень ви могли б дійти і самотужки, але багато які з них стануть для вас відкриттям. Також це є стандартизація коду. Ви робите менше прорахунків при проєктуванні, використовуючи типові уніфіковані рішення, оскільки всі приховані в них проблеми вже давно знайдено. І так само загальний словник програмістів. Ви вимовляєте назву паттерна замість того, щоб годину пояснювати іншим програмістам, який крутий дизайн ви придумали, які класи для цього потрібні. Але не обійшлось без критики паттернів, тому що паттерни були описані більше 20 років тому, тому тільки ледачий не встиг кинути в них камінь. Давайте розглянемо найпопулярнішу критику. Наприклад, потреба в паттернах з'являється тоді, коли люди вибирають для свого проєкту мову програмування з недостатнім рівнем абстракції. В такому випадку паттерни – це і розпорки, які дають цій мові суперздібності. Наприклад, паттерн стратегії в сучасних мовах можна реалізувати простою анонімною лямбда-функцією. Також є неефективні рішення. Наприклад, паттерни намагаються стандартизувати підходи, які вже і так широко використовуються. Така стандартизація здається деяким людям догмою, і вони починають усюди реалізовувати паттерни, як в книжці, не пристосовуючи їх до реалій проекту. Схожа проблема виникає у новачків, як тільки вони познайомились з паттернами, вникнувши в паттерни, людина намагається застосувати свої знання всюди, навіть там, де можна було б обійтися більш простим кодом. Також паттерни класифікують, тому що паттерни відрізняються за рівнем складності, деталізації та охоплення проєктованої системи. І проводячи аналогію з будівництвом, ви можете підвищити безпеку на перехресті, встановивши світлофор. Або можете замінити перехресті цілою автомобільною розв'язкою з підземними переходами. Найбільш низькорівневі та прості паттерни – це ідіоми, вони не дуже універсальні, поза як вони мають сенс лише в рамках однієї мови програмування. Найбільш універсальні це є архітектурні паттерни, які можна реалізувати практично будь-якою мовою. Вони потрібні для проєктування всієї програми, а не окремих її елементів. От є три основні групи паттернів. Це є породжувальні паттерни, вони піклуються про гнучке створення об'єктів без внесення у програму зайвих залежностей. Також є структурні паттерни, вони показують різні способи побудови зв'язків між об'єктами. І є поведінкові паттерни, вони піклуються про ефективну комунікацію між об'єктами. Добре, а давайте тепер перейдемо до практики і спробуємо реалізувати по паттерну з кожної групи. Прототип. Прототип – це є породжувальний паттерн проєктування, що дає змогу копіювати об'єкти, не вдаючись в подробиці їхньої реалізації. Яка є проблема, що, в принципі, стало і причиною появи такого паттерну, або наслідком? Уявіть, що у вас є об'єкт, який потрібно скопіювати. Як це зробити? Потрібно створити порожній об'єкт того самого класу, а потім по черзі копіювати значення всіх полів зі старого об'єкта до нового. Файно, але є нюанс. Не кожен об'єкт вдасться скопіювати в такий спосіб, тому що частина його стану може бути приватною, а значить недоступною для решти коду програми.
Є й інша проблема. Код, що копіює, стане залежним від класів об'єктів, які він копіює. Тому що, щоб перебрати всі поля об'єкта, потрібно прив'язатись до нього, до його класу. Тому ви не зможете копіювати об'єкти, знаючи тільки їхні інтерфейси, але не, не їхні конкретні класи. Яке є рішення? В принципі, яке рішення дає цей паттерн? Паттерн-прототип доручає процес копіювання самим об'єктам, які треба скопіювати. Він вводить загальний інтерфейс для всіх об'єктів, що підтримують клонування. Це дозволяє копіювати об'єкти, не прив'язуючись до їхніх конкретних класів. Зазвичай такий інтерфейс має всього один метод під назвою клон, скоріш за все. Реалізація цього методу в різних класах дуже схожа, але метод створює новий об'єкт поточного класу і копіює в нього значення всіх полів власного об'єкта. Таким чином можна скопіювати навіть приватні поля, оскільки більшість мов програмування дозволяє отримати доступ до приватних полів будь-якого об'єкта поточного класу. Об'єкт, який копіюють, називається прототипом, звідси назва паттерна, до речі. Коли об'єкти програми містять сотні полів і тисячі можливих конфігурацій, прототипи можуть слугувати своєрідною альтернативою створенню підкласів. У цьому випадку всі можливі прототипи готуються і налаштовуються на етапі ініціалізації програми. Потім, коли програмі буде потрібен новий об'єкт, вона створить копію з попереднього заготовленого прототипа. Яке є застосування цього паттерна? Коли ваш код не повинен залежати від класів об'єктів, призначених для копіювання. Таке часто буває, якщо ваш код працює з об'єктами, поданими ззовні через якийсь інтерфейс, ви не можете прив'язатися до їхніх класів, навіть якби захотіли, тому що конкретні класи об'єктів невідомі. Паттерн-прототип дає клієнту загальний інтерфейс для роботи з усіма прототипами. Клієнту не потрібно залежати від усіх класів об'єктів, призначених для копіювання, а тільки від інтерфейсу клонування. Також друге застосування – це коли ви маєте безліч підкласів, які відрізняються початковими значеннями полів. Хтось міг створити усі ці класи для того, щоб мати легкий спосіб породжувати об'єкти певної конфігурації. Паттерн-прототип пропонує використовувати набір прототипів замість створення підкласів для опису популярних конфігурацій об'єктів. Таким чином, замість породження об'єктів з підкласів, ви копіюєте існуючі об'єкти-прототипи, внутрішній стан яких вже налаштовано. Це дозволить уникнути вибухоподібного зростання кількості класів програми і зменшити її складність. Давайте реалізуємо цей паттерн. Давайте почнемо. Перш за все, нам потрібен клас, який буде якраз реалізувати цей паттерн. Допустимо, що у нас є така предметна область, яка описує щось просте. Давайте візьмемо, наприклад, person. От цей клас буде зараз у нас реалізувати паттерн prototype. Зробимо його публічним. І визначимо якісь властивості цього класу. Age візьмемо. Також візьмемо ще 4. День народження. Також зробимо name йому. І остання властивість буде ID, ідентифікатор, який буде окремим класом. Називаємо його ID.info. І відповідно назвемо, потім створимо цей клас. Також нам потрібно зробити, ну якраз ми переходимо до реалізації паттерна prototype. І я визначу два методи. Перший метод буде поверхневе або неглибоке копіювання. Поки нічого не будемо тут писати. І також буде глибоке копіювання, deep copy.
Ось. По суті, маючи ці два методи, я вже реалізував, або хоча б маю напрямок на паттерн прототип, тільки лишилось імплементувати. Давайте спочатку створимо клас ID.info. І також зробимо публічним. Забираємо непотрібні юзинги. І тут буде просто public integer ID. І в конструкторі будемо передавати цей ID. ID. Все. Все дуже просто. Тепер переходимо до person і зробимо поверхневе копіювання. Сам C-Sharp має такий метод, який називається MemberWise Clone. Він робить поверхневе копіювання. Потім детальніше розкажу, про що воно. І також глибоке копіювання, воно має абсолютно копію зробити об'єкта. Незалежно. Клон рівнює. Робимо так. Так само, відповідно, зробимо. Можна навіть зробити таку shallow copy. Ось. І потім більш глибоко поринаємо копіювання. Info ID. І також скопіюємо ще name. Там вже була підказка. Чому вона пропала? Ну окей, зараз самі напишу. Рівні name. І звісно повертаємо наш повністю скопійований об'єкт. Тепер давайте перейдемо в програм і зробимо деякі маніпуляції. Зараз спочатку тут не так. P1 рівня new person. Далі ми його просто ініціалізуємо. Точніше, ми вже присвоїмо якісь властивості. Так, convert. Today time. Тут напишемо, наприклад, 1980. Тут немає різниці, що ми напишемо. Info дорівнює. Придамо одиничку. Так, тепер давайте зробимо person 2. І зробимо поверхневе копіювання для другого персона. І також зробимо для персона 3 глибоке копіювання. Подивимося, в чому різниця. Так, пишемо тут. Тепер просто подивимося, які є початкові дані для всіх трьох об'єктів. Так. DP1. І для того, щоб не копіювати, не робити по кілька раз вивід, зробимо метод, який буде виводити нам static, тому що у нас клас program static, і він буде використовувати тільки статичні методи. Інші методи він не дозволить. І зробимо звичайний вивід. Можемо зробити так. Dollar. І name h ph date of birth p date of birth. І також виведемо окремо
ID. ID info і саме ID. Ось, добре. Тепер просто використовуємо цей метод. Display values p1. Так, два рази ще потрібно зробити. Для p2 і p3. Так, давайте подивимося, що в нас є. Сюди однакові значення. Це дуже добре. Ну, тепер попробуємо змінити p1 h дорівнює тепер 123, дата народження дорівнює, зараз змінимо дату народження далі ім'я змінимо. І ID. Таке велике, щоб було видно. Так, інтеджер не приймає стільки значення. Так, і відповідно нам потрібно тепер знову вивести всі наші значення наших об'єктів, тільки вони вже original. Напишемо after change. І подивимось на те, як поміняли значення. По суті, перше було Jack, ми його поміняли повністю, і тут всі значення абсолютно інші. P2, де ми робили поверхневе копіювання, всі значення помінялися. Всі значення помінялися. І P3, де ми робили глибоке копіювання, помінялися тільки ім'я, вік, дата народження, але ID не змінилось. Тому що воно є повною копією нашого P1. Але якщо P1 міняється, то P3 не міняється, тому що P3 повністю є незалежним. Тому що тут є глибоке копіювання. Поверхневе копіювання, воно все-таки залежить від того об'єкта, від якого ми копіюємо. Тому що ми також копіюємо і посилання на самий об'єкт P1. Тому якщо P1 поміняється в референс тайпах, то і P1, P2 це також зачепить. Відповідно, це просто деталі. Насправді, ми говоримо зараз про паттерни, і паттерн прототип якраз передбачає оце копіювання об'єктів. Ну, що, в принципі, відповідно, і ми зробили, тільки ми зробили це двома шляхами. В суті, якби ми зробили тільки shallow copy, це так само би був паттерн. Паттерн, як він? Прототип. Тому рухаємось далі. Так, тільки я ще забув, потрібно також перерахувати переваги і недоліки цього паттерну. Переваг є багато. Перша перевага – це паттерн прототип дозволяє клонувати об'єкти без прив'язки до їх конкретних класів. Є менша кількість повторювань коду ініціалізації об'єктів. От ми можемо побачити тут. Ми просто робимо копі. Ось тут shallow copy, deep copy. Ми перевикористовуємо ініціалізацію. Також цей паттерн прискорює створення об'єкту, ну, відповідно, якщо ми робимо перевикористання, це і є прискорення для створення. І альтернатива створенню підкласів. Цей паттерн є альтернативою створенню підкласів під час конструювання складних об'єктів. Єдиний недолік, який є в цього паттерна, це те, що складно клонувати об'єкти, що мають посилання на інші об'єкти. От, наприклад, ID.info. Він має посилання, це є посилання на інший клас, тобто інший об'єкт. І якщо ми допустимо, наприклад, там є ще якийсь клас у цьому ID.info, наприклад, тут би був ще якийсь клас, нам би прийшлося в глибокому копіюванні ще лізти в цей клас і ще пробувати копіювати те, що в нього є. І така вкладеність, вона якраз і є складністю для цього паттерну. Це є якраз недоліком таким невеликим. Добре, рухаємось до наступного паттерна. Наступний паттерн, який ми роздивимось, це є структурний паттерн, який називається адаптер.
І проблема, яку він вирішує, полягає в наступному. Уявіть, що ви пишете програму для торгівлі на біржі. Ваша програма спочатку завантажує біржові котирування з декількох джерел в XML форматі. Зараз покажу. Ось. А потім малює гарні графіки. А у якийсь момент ви вирішуєте покращити програму, застосувавши сторонню бібліотеку аналітики. Але от біда. Бібліотека підтримує тільки формат даних JSON, який є несумісний з вашим додатком, тому що ви використовуєте XML. Ви могли б переписати цю бібліотеку, щоб вона підтримувала формат XML. Але, по-перше, це може порушити роботу наявного коду, який вже залежить від бібліотеки. По-друге, у вас може просто не бути доступу до її вихідного коду. І яке є рішення? Ви можете створити адаптер. Це є, по суті, об'єкт-перекладач, який трансформує інтерфейс або дані одного об'єкта таким чином, щоб він став зрозумілим іншому об'єкту. Адаптер згортає один з об'єктів так, що інший об'єкт навіть не підозрює про існування першого. Наприклад, об'єкт, що працює у метричній системі вимірювання, можна обгорнути адаптером, який буде конвертувати дані у фути. Адаптери можуть не тільки конвертувати дані з одного формату в інший, але й допомагати об'єктам з різними інтерфейсами працювати разом. Це виглядає так. Перше, це адаптер має інтерфейс, який сумісний з одним із об'єктів. Тому цей об'єкт може вільно викликати методи адаптера, і адаптер отримує ці виклики та перенаправляє їх іншому об'єкту, але вже в тому форматі та послідовності, які є зрозумілими для цього об'єкта. Іноді вдається створити навіть двосторонній адаптер, який може працювати в обох напрямках. Таким чином, цей back-compatibility, таким чином, для програми біржових котирувань ви могли б створити клас XML to JSON адаптер, який би обгортав об'єкт того чи іншого класу бібліотеки аналітики. Ваш код посилав би адаптеру запити у форматі XML, а адаптер спочатку б транслював вхідні дані у формат JSON, а потім передавав їх методам загорнутого об'єкта аналітики. Давайте попробуємо реалізувати цей паттерн і зрозуміти, як взагалі адаптер працює. Застосування у цього паттерна можна спостерігати, коли там, де потрібна конвертація різних типів даних або спільна робота класів з різними інтерфейсами. Давайте попробуємо зараз реалізувати його. Які є ознаки застосування цього паттерна? Адаптер отримує конвертований об'єкт у конструкторі або через параметри своїх методів. Методи адаптера зазвичай вони є сумісні з інтерфейсами одного об'єкта. Вони делегують виклики вкладеному об'єктові і перетворивши перед цим параметри виклику у формат, який підтримуваний вкладеним об'єктом. Давайте спробуємо зробити, почавши з інтерфейсу. Додаємо існуючий айтем. Ой, не існуючий айтем, а новий айтем. Потрібен інтерфейс, нехай воно буде iTarget. Тут буде тільки один метод, який буде повертати якусь стрінгу. Ось так. Також нехай буде публічним. Також потрібно створити клас Adaptee. Це той клас, який буде адаптуватися. І тут зробимо конкретний метод. Назвемо його, наприклад, public string get specific request. Тут просто будемо повертати specific request. Все, тепер у нас має бути клас, під який ми будемо адаптовувати нашого адапті. Це буде називатися адаптер. Він повинен успадковувати інтерфейс iTarget.
того, щоб ми потім могли наші специфічні класи підставляти. Так, тут тільки є один request, один метод. Тепер потрібно створити only.dt. Це не буде частиною інтерфейсу цього класу, це є приватне поле, куди ми будемо вкладати нашу специфічну функціональність. Адаптер. Через конструктор будемо передавати наш адапті. І відповідно, так, тут все вірно. Будемо повертати функціональність нашого адапті. Тут треба спростити, тому що тут нема ніякого сенсу зараз щось складно показувати. Так, напишемо this is. Тут всередині буде адапті. Get specific request. От і все. Давайте через програму тепер викличемо. Що ми робимо? Спочатку ми робимо адапті, тобто нашу конкретну функціональність. Вірніше, клас, який має нашу конкретну функціональність. Далі створюємо об'єкт типу нашого інтерфейсу. Адаптер. І тут ми передаємо адапті. Тепер ми будемо так, що тут не так. Does not constructor take one arguments. Не адапті, а адаптер. Ось. Тепер ми пишемо просто target get request. От, що ми робимо? Ми передаємо в адаптер нашу конкретну функціональність через адапті. Так як це є тип нашого інтерфейсу, значить все співставляється і проблем ніяких нема. Викликавши getRequest, ми отримаємо функціональність, яку ми бажаємо. От. Тобто наша конкретна реалізація тепер вбудована. Ну, не то, що вбудована, вона тепер ми тепер можемо її викликати через клас сторонній. Давайте рухаємось далі. Так, ну давайте почнемо з контексту. Це перше, про що ми говорили. Створимо клас контекст. Буде публічним. Так, що іде в цей контекст? Має йти інтерфейс стратегії. Наприклад, напишемо поки що туди, бо ми ще не створили інтерфейс. Далі саме конструктор нам потрібно. Після чого має бути також конструктор, який прийматиме наш інтерфейс. Напишемо, що тут йде параметр. Якщо тут буде просто якийсь object. Object. Напишемо тут todo set interface. Далі, що нам потрібно, це встановити саму стратегію, яка повинна бути, от якщо ми пригадуємо з тих варіацій стосовно велосипеда, автобуса чи таксі, то якраз от метод, який називається setStrategy, якраз він буде визначати, що саме потрібно в даний момент. Тут також потрібно передати інтерфейс. Поки що я заглушку зроблю, у нас немає інтерфейсу. Хоча ми можемо зразу зробити інтерфейс, чому ми будемо гратися з цим. Створимо iStrategy. Він доволі простий, тому треба було його зразу зробити. Так, і тут буде повертатися object. Просто там do algorithm.
І передаючи сюди дані, буде прийматися якесь рішення. Так, так. Далі в самий контекст ми тепер будемо передавати зразу. Це буде приватне поле. По конвенції потрібно для приватних полів додавати underscore. І тепер, передаючи сюди вже нормальний об'єкт, ми його можемо ініціалізувати і використовувати для нашого сетання стратегії. Ось так. Далі, що ми робимо? Насправді ми дуже подібно робимо до конструктора. Ми просто привласнюємо нашій стратегії якусь стратегію. Тут може бути також додаткова логіка, тому воно поки що збігається ось так. Так, почище, щоб було красивіше. І також тут створимо метод, який буде виконувати якусь бізнес-логіку. Ну, це вже в залежності від предметної області. Наприклад, тут може бути, якщо ми говоримо про додаток навігації, тут може якісь там калькуляції відбувати, ще якісь прям такі алгоритми викликатися, а не самі паттерни. Сам бізнес-логік. Тому ось тут воно буде. Виведемо тут, наприклад, зараз я тільки зроблю, щоб було нормально. Ось так. Це є контекст. Тут робимо, наприклад, сортування даних, використовуючи стратегію. Ну, якусь там стратегію. Далі потрібно ввести результат. Така стратегія. В нього є метод 100% буде, тому що інтерфейс це є контракт, що будуть в наявності ті методи, які від них очікуються. Ну і передамо тут ліст стрінгів. Так, це є небезпечно, коли ми передаємо дані як об'єкт, але для цього прикладу вистачає цього, тому що я ж навмисно не буду нічого ламати, тому воно підходить. Ось так, достатньо. Передаємо якийсь список стрінгів. Далі ми робимо result.str для того, щоб зараз нам вивести наші стрінги. Тому ми зробимо string empty, щоб було куди наповнювати. І через for each по-дурному ми робимо result. Так як це є object, нам потрібно привести спочатку до того типу, який нам потрібен. Буде string. І тепер можемо просто result записувати element плюс і через кому. Звичайно, це можна було зробити набагато простіше, але бізнес-логіка, вона має бути. Тут має бути багато бізнес-логіки, тому воно більш канонічно виглядає. Salt str. Ось що наша бізнес-логіка повертає. Що вона робить? Вона, по суті, кидає сюди звичайні стрінги. Стратегія ніби там вона сортує і повертає нам, і ми просто форматуємо, мепимо під вигляд, який ми хочемо бачити на вихід, і повертаємо його. Так, це що стосується контексту. Контекст, він просто хвилюється про те, щоб повернути результат. Він містить для цього абстракцію, яка буде приймати вже конкретні імплементації для того, щоб потім оту конкретну імплементацію тут використати і повернути результат в залежності від того, яка імплементація у нас буде. Що ми тепер робимо? Ми тепер повинні зробити якраз оці конкретні імплементації. Тому я створю
клас, який називається вже Concrete Strategy. А стак також буде публічним. Так, що ми робимо? Ми мусимо імплементувати інтерфейс iStrategy, інакше, коли ми будемо передавати сюди через конструктор, якщо наш клас не успадковує інтерфейс, відповідно, він не зможе, ну, точніше, він не буде, він не зможе, ми не зможемо його передати через конструктор, тому що він не імплементує цей інтерфейс. Якщо ми хочемо ініціалізувати об'єкт, декларувати об'єкт через інтерфейс, потрібно, щоб сам об'єкт, клас, щоб клас імплементував цей інтерфейс. Тому зараз ми що робимо? Ми просто ніби тут сортуємо. Тут маємо ліст. Ці дані ми приводимо до ліста стрінгів. Так, чомусь воно... Ага, там немає юзинга, потрібно підключити. Далі, що ми робимо? Просто використовуємо сортування, яке є в ліста, і повертаємо його. Тобто ці конкретні стратегії ми просто використовуємо сортування, яке є для об'єкта, для класа ліст вбудоване, і відповідно стратегія в цьому і полягає, що вона буде використовувати сортування ліста. Далі ми перейдемо, наприклад, до конкретної стратегії B. І ось тут будемо вже іншу робити імплементацію. Що ми тут будемо робити? Це дуже подібно, що і в стратегії А. Тільки ми також перевернемо. Ми спочатку посортуємо, а потім обернемо наш список. Для цього є реверс у ліста. От, тобто перша стратегія, вона передбачає сортування наших стрінгів, а друга стратегія передбачає сортування перевернення, точніше, обертання, як це можна ще сказати, нашого списку. І сам контекст, він буде вже в залежності від того, яку стратегію він прийме, по тій стратегії буде відбуватися у нас сортування. Ось тепер перейдемо у програму і ось тут створимо контекст. Нічого не передаючи, тому що у нас є порожній конструктор. Так. Далі, що потрібно зробити, це просто вивести тут ніби client strategy set to normal sorting. В залежності від запиту, який у нас є, ми будемо визначати, яка стратегія. Тоді, якщо ми визначили, що це є нормальне сортування, значить нам потрібно для контексту засетати стратегію, яка має звичайне сортування. Значить, це є new concrete strategy A, де є звичайне сортування. І тепер потрібно, власне, його задіяти. Робимо бізнес-логіку, воно там повертає нам результат звичайного сортування. Ну і таке саме, відповідно, вже стосується і сортування з реверсом. От, в принципі, так воно є. Так, що воно каже, що... Ага, та я не успадковав інтерфейс, тому відповідно не спрацює. Тепер воно працює. В принципі, в цьому і полягає якраз паттерн стратегія. У вас є контейнер, який передбачатиме те, що у вас буде функціональність мінятись в залежності від ситуації. Ви визначаєте, як саме ситуація міняється, і для якоїсь конкретної ситуації використовуєте конкретну імплементацію. Конкретні імплементації зберігатимуться у вас в різних класах. Відповідно, у вас буде
чистіший код, і також він буде надійнішим. Це все. Давайте рухаємось далі. Так, які є переваги цього паттерну проєктування? Перше, це є гаряча заміна алгоритмів на люту. Друге, це паттерн, цей паттерн ізолює код і дані алгоритмів від інших класів. Також ми заміняємо спадкування делегуванням, тобто ми всю логіку конкретно зберігаємо в різних класах, і в залежності від потреб ми делегуємо цій функціональності задіюватись. Також цей паттерн проєктування стратегія реалізує принцип відкритості-закритості, що є одним з принципів Solid, на які я дам посилання на матеріали, де можна прочитати про ці принципи Solid. Які недоліки цього паттерна є? По-перше, цей паттерн ускладнює програму внаслідок додаткових класів, це є конкретні стратегії, інтерфейси і так далі. І клієнт повинен знати також, в чому полягає різниця між стратегіями, щоб вибрати потрібну. Тобто потрібно поринати у всі стратегії, які є. Ось якось так. Тому давайте вже рухатись до висновків. Так, якщо коротко казати, то паттерни проєктування відіграють важливу роль у розробці програмного забезпечення. Вони допомагають прискорити процес розробки програмного забезпечення, надаючи перевірені, протестовані парадигми розробки. Але потрібно мати, але щоб мати можливість вирішити, який паттерн проєктування підходить для вашого програмного проєкту, потрібен значний час на вивчення та реальний досвід. Тому що просто покладатися через те, що паттерн красивий, він вам зрозумілий і він вам підходить, це дуже, дуже мало. Потрібно все-таки аналізувати доволі глибоко для того, щоб ваш код був якомога продуктивніший. Тому що будь-який паттерн можна замінити набагато простішою реалізацією, і вона може вам посилати більше. Тому що паттерн може мати якісь зайві штуки, які вам не потрібні, водночас може мати те, що вам потрібно. Але знову ж таки, лишається хвостик, який якраз буде впливати на продуктивність. Тому потрібно, паттерни потрібно розуміти, потрібно знати якісь базові їхні речі, і відповідно вже в залежності від того, коли вам прийдеться до них дивитись, ви вже просто більш глибоко їх роздивляєтеся і порівнюєте з тим, що у вас є і що потрібно. Дякую за перегляд. На цьому серії моїх відео завершується. Сподіваюсь, ми ще побачимо колись в майбутньому. До побачення.